Здається, прибігли раніше наставниці. Привітання, дівчинки і хлопчики. Добрий вечір усім. Зараз будемо гуляти у школу. Что? Не будете, бо каникулы, и вы еще не поспели отпочить, так? О, значить, школа відміняється. Добрий вечір, сябри моє. Привітання, няня Полінка. Привітання. До занятка готові? О, занятки відміняються. Як гэта? Чаму? Мы ж домовлялися, я рихтувалася. Наші глядачі не хочуть у школу гуляти. І я з ними згодний, бо лето ж. Ай, А калі ми ось що зробимо? Оп! Як вам така наставниця? ух ти, з таким носом ти не на наставницю, а на клоуна подобная. І цудовно, бо сьогодні я пропоную зробити школу не зовсім звичайною, а бицем у ёй клоуни вчитися будуть. Значить, і нам необхідно переоправнутися. Вядома, ось гэта тобі. Ой, які Так. окуляри. Я ще ось так от. А гэта, Тёмочка, ось тобі. Опана! У нас буде веселая школа. Ура! Дівчинки і хлопчики, коли вам сподобалася така ідея, дик хутенько натягуйте на себе що-небудь І веселенькое. долучайтеся до нас. Все згодні? А? Тоді давайте хоча б починати занятки. Давайте, усі на урок пірогортишаў. О, Это хто сміє? А гэта такі незвичайний звонок у нашій школі. ух ти, здорово. І уже смішно. Тюлаш, мої смішні вучні. Тюлас? Хто же тюлас такий? Не розумію. Чекай, Бусик, коли у нас урок пірогортишаў, дык чулас гэта... О, салют! Коли читать наоборот. Правильно. Який розумний вучень Амёц у моїй школі. Амёц? А, я зрозумів. Коли моє ім'я Тьома прочитать наоборот, открывается Амёц. Правильно. Здорово! А я тоді не Вуслик, я тоді Кілсуко. Класно гучить. Ну, я б сказав, более значно гучить. Суп. Так, вучні Кілсуп і Амёц, слухайте моє перше задання. Я вам кажу слово, а ви хутенько його пірогортуєте. М? Пирогортвуем, значит, называем слово сзаду наперед. Правильно, Амёц, молодчинка. І моє перше слово – ток. Коли ток прочитать наоборот, дык открывается кот. Правильно! А другое слово – нос. Я скажу, як буде слово нос наоборот. Це буде сон. Ага. Як же цікаво слово пирогортувати. Ага, нос у сон перетворився, зовсім інше слово трималося. А ось я ще одне слово Ага. – боб. Ой, моя черга його Ну-ну. перегортувати. Буслик, молчи. Добре, мовчу. Боб буде гучать, як боб. Ага. А ось ваше любиме слово «ага». Як буде гучать, коли його прочитати наоборот? Ой, і ага, як не читай, все равно буде ага. Ага. Я і не ведав, що такі слова існують. І я не ведав. А ті зможете ви самі придумати кілька слов, які будуть гучати однольково, як їх не читай? М? Давай, Тьома, поспробуємо. Так, час пішов. І ви, сябри мої, можете придумати такі слова, які читаються однольково у обидвох напрамках. Поспробуйте, я упевнена, у вас все отримається. Усьо, ми готові. Так хутко придумали слово? Ну, я вас слухаю. Придумали, тільки зараз ми наставниками побудемо. Можна? Ну, у нашій школі все можна, давайте. Задання для нашої наставниці Так. і для учнів, Так. які знаходяться по той бок екрана. Увага! Ми вам нечто розкажемо, а ви знайдіть слово, які однольково гучать, з якого боку їх не читай. Добре? Починайте. Значить, так. Корабель підпливав до безлюдного острова. Кок виконував заказ капітана, готував смачну їжу для команди. І раптом моряки убачили на березі шалаш. Шалаш.
адкуль доносіўся сігнал. І хто був у шалаші? А был там один рыбак, лодка якого затонула, а сам ён цудом доплыў до острова. Одним словом, усе добре скончилося. Ага, рибака вирятували, і коп почастував його смачною їжею. Усё правильно. Яка є добра історія? А зараз знайдіть у розказі слови, які однольково гучать, з якого боку їх не читать. Маленькая подсказка. Слово гэтых 4. Ох, дякую за подсказку. Сябры, що ви кажете? Кок? Ну, вядома, перше слово кок. Правильно, а другое? Яго кок виконував, ну. О, що ж кок виконував? Що ви кажете? Заказ! Ну, вядома, гэта таксама такое слово, якое гучить однольково, як його не читай. Правильно. Яшчэ 2 слова засталіся. Ой, нешта нічого у мяне не знаходзіцца. Што вы кажаце? Сос! Третє слово сос! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Апошняє. Апошняя. Ой, а подсказку можна? Ну, добра, подкажу. Где знаходзіўся рыбак? Ну, як дзе? На березі бязлюднага А вострава. дакладней? А дакладней у шалашы. Шалаш! Ну, вядома, дзякуй, сябры мае. Молодці! Знайшлі ўсё ж таки усе 4 словы. А вы якія малайцы. Так хутка не проста словы, а цэлую гісторыю з імі прыдумалі. Ганаруся, што ў мяне такія вучні. А мы ганарымся, что у нас такая наставница, прыгожая, разумная и веселая. Дзякуй, мае дражэнькі. Спадзяюся, што наш вясёлы пазнавальны урок усім спадабаўся. Вядома! А зараз мультфільм! Глядзім. Ой. Пасля такого добрага мультфільма і сны будуць сніцца добрыя і Ты вясёлыя. побегли хутчэй у ложечки. Усім до побачення. Вось гарэзы. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. І вясёлых усім сноў. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваши няты закрывай. Баю